На святкування Міжнародного дня спонтанного прояву доброти відпочивальникам муніципального табору для пенсіонерів «Золотий вік» одного дня виявилося замало. Розваги розтягнулися на цілий тиждень. Це не лише обійми, компліменти і посмішки. Флешмоб, який вожаті назвали «Годиною доброти», рясніє різними заходами. Наприклад, скринька добрих слів. Відпочиваючи пишуть добрі слова, привітання, комусь, може, вірші, пісні, і складають ці побажання в цю скриньку. Протягом неділі, в п'ятницю, ми виберемо 5 найкращих побажань, і на концерті святковому вони будуть нагороджені маленькими подарунками. Здоров'я, Божого благословення, спаси Господи. Здоров'я, Божого благословення, спаси Господи. Здоров'я, Божого благословення, спаси Господи. На свято у табір завітав капелан Дмитро Поворотний. Для нього це вже своєрідна традиція. Окрім молитви, панотець спілкувався на духовні теми. Це дуже важливо, тому що в наш час дуже часто все перекладається на плечі там, школи там, і засобів масової інформації, телевізора. Да? Але особистий досвід – це також дуже важливо і це необхідно. Таким чином ми із поколінь в покоління передаємо те, що ми маємо досвід про саме хороше, про саме добре. До того відпочивальники малювали смайлики. Їхні роботи розмістили в актовій залі. Мета так званої години релаксу – підняти настрій іншим і викликати усмішку. А ще гості мали можливість здійснити свої мрії, пов'язавши червону нитку бажань. Щоб діти були радісні, веселі, а муж любив тебе, а дом – повна чаша, а здоров'я – да, безконечна дорога, і все буде добре. А в п'ятницю, 21 лютого, усіх розважатимуть концертом. Їм це свято, як і сама ідея, прийшлися до душі. Якщо ми друг на друга дивимося зі злістю, з ненавистю, з якимись неприємними відчуттями, і потім ми починаємо боліти, починаємо страдати. Тому доброта, я думаю, що і як і любов, вона спасе світ. Ну, я не очікувала, що тут буде так цікаво, а по виду ще дуже багато цікавого. Тому велика подяка і нашим вожатим, які дуже уважні до нас, за все. Все дуже замечательно, тим більше в такому возрасті, отримати увагу, коли виділяєш сам, а тут тобі стільки уваги виділяють. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу.